Ви знаєте, я думаю, що кожен сьогодні аналізував так звану прес-конференцію того, хто називає себе ще президентом України. Мене вразили декілька ключових моментів. От як він звернувся до всіх нас? От з чого він почав прес-конференцію? Уважаємые телезрители. А далі пролунали ті страшні слова, які ви показали в цій програмі. Я удивлен тому, что Российская Федерация и Владимир Владимирович Путин недостаточно жестоко действуют в отношении Украины. Оце каже людина, яка віддала наказ вбити сотні людей, замордувати їх, живцем спалити в будинку профспілок, завдяки наказам якої вбиті, в тому числі, і ті, хто служить в внутрішніх військах. І після цього йому мало. Він каже, ще треба жорсткіше діяти. І от у мене виникає одне єдине питання, бо я його почав ставити перед своїми колегами в парламенті вже не перший раз. А от може психічно адекватна людина так діяти? От ви уявляєте, щоб будь-який громадянин, я не кажу про того, хто був президентом, побажав би своїй країні, своїй державі, своєму народу, щойно народженим дітям, жінкам, старим людям, чоловікам, щоб проти цього народу застосовувалась жорстка сила. І ще з чиєго боку? З боку Російської Федерації, щоб братовбивча війна, якої він так хотів в Україні, яка йому не вдалася, бо я думаю, всі зрозуміли, що це була фактично битва за нашу свободу. Ми відстоювали фактично перед корумпованою владою, яку на кінець-то ми побачили в Міжигір'ях, в будинках Пшонки, в багатьох-багатьох інших об'єктах. І от йому це не вдалося наштовхнути брата на брата. І він тепер хоче, щоб почалася вже міжетнічна, міждержавна війна. Тому я вважаю, що перше, що треба зробити, це провести міжнародну психіатричну експертизу. Бо я переконаний, ну не може адекватна людина бажати вбивств своїх громадян.